На даний момент ми знаходимося в адміністративному центрі міста Чорнобиль. Коли ми подивимося прямо перед нами, ми побачимо будівлю, який на даний момент і в радянські часи розташовується будинок культури. Чим вона примітна для відвідувачів, ми робимо наголос на тому, що саме в цій будівлі відбувся суд над керівництвом Чорнобильської АЕС, над Брюхановим, Дятловим, Фоміним. Їх кожному дали строки. Для Дятлова і для Брюханова по 10 років суворого режиму. І вони не повідбували їх до кінця, адже і за станом здоров'я, і за поведінку строки їм були скорочені. Суд, який відбувався в цій будівлі, він називався показовим, але насправді це було не так, адже пресу допустили лише на перше і на останнє слухання. Що ще можна сказати в історичному плані про цю будівлю? Те, що до того, як на цю територію цих земель прийшла радянська влада, в цій будівлі відбувалися збори єврейської общини. Адже у місто Чорнобиль взагалі вважалося і відносилось до такої своєрідної хасидської території. На даний момент є одним із куточків в Україні невеличким такою своєрідною хасидською мекою. Адже на території міста Чорнобиль є похоронені лідери хасидських общин в відповідні історичні часи. Ось саме в цій будівлі відбувалися ці збори єврейської общини міста Чорнобиль. Взагалі місто Чорнобиль всередині 17 століття, початок 18-го, якщо взяти в кількісному відсотковому плані, то хасиди становили понад 75% від жителів решти населення. Ось, якщо подивитися далі, в нас іде від будівлі через дорогу від будинку культури, ми можемо побачити, раніше в цій будівлі розміщувалася друкарня. На даний момент, на даному етапі тут знаходяться структурні підрозділи одного із основних підприємств в зоні відчуження, державного підприємства «ЦОТІС». Якщо подивитися на цю сторону, то ми побачимо приміщення, на даний момент це приміщення Державного агентства з управління зоною відчуження, його чорнобильська філія, адже в нас є Державне агентство з управління зоною відчуження у місті Києві. В радянські часи, як ви бачите, за конструкцію, це звичайний райкомовська споруда, і підтвердженням цього є поруч розміщений один із небагатьох недекомунізованих пам'ятників Леніна. У нас їх в місті Чорнобилі аж є 2. Чому вони не задають багато відвідувачів питань, чому в нас взагалі не відбувається процес декомунізації, зокрема, не знесений пам'ятник Леніну. Тому що, якщо взяти взагалі по реєстрах переліку населених пунктів, то всі населені пункти, які були в зоні відчуження, вони виведені з переліку, і вони фактично, вони є лише номінально, офіційно їх не існує. І щоб здійснювати якісь, в принципі, демонтажі, взагалі будь-які на території зони відчуження, для цього потрібно пройти ряд відповідних паперових узгоджень, погоджень, щоб здійснити якісь функції. Тому вирішено для, в принципі, рентабельності, для доцільності, щоб не можна було сказати, що це не цільове використання коштів, залишити все так, як є. Тому скажімо, саме цей момент є одним із важливих, ключових, чому багато відвідувачів з усього світу, які їдуть до зони відчуження, цікавить оцей застигший період тої радянської доби, яку ми можемо спостерігати не тільки в місті Чорнобиль, але й взагалі по всій території зони відчуження, в окремих населених пунктах, доступ до яких в нас є, де є офіційні маршрути.
Зараз ми знаходимося біля пам'ятника, який був споруджений буквально десь за рік після трагедії, яка сталася на Фукусімі. Взагалі тут він присвячений двом японським містам – Фукусіма і Нагасакі, які зазнали також подібної трагедії, подібної біди, з якою зіткнулося місто Чорнобиль, зокрема місто Прип'ять і взагалі зона відчуження. Ми знаходимося якби на початку алеї, коли ми будемо проходитися, але от один із перших пам'ятників. Я роблю акцент на цьому пам'ятнику, дуже часто запитують, що собою символізують оці журавлики орігамі. Задумка автора, що ці журавлики є символом дітей Чорнобиля. Так він це пояснив. І звертаю також увагу відвідувачів на цікавий такий елемент – макет тепловіддільної збірки, твели. Щоб коли ми будемо далі проїжджати біля станції, в процесі, коли я розказую про саму більш-менш таку орієнтовну, таку приблизну пояснюю про сам вибух, то для розуміння відвідувачів, що собою представляє тепловидільна збірка, щоб вони наочно могли побачити. Меморіальний комплекс «Зірка Полині», парк, де ми зараз знаходимося, який входить в частину цього комплексу, був споруджений кінець 2010-го, початок 2011 року. Взагалі, автор цього проєкту Анатолій Васильович Гайдамака, він являється автором, також художнім автором музею Чорнобиль у місті Києві. Він мав ще на меті тут створити це ще в 90-х роках. Але враховуючи те, що на цій всій території стояло в 2 ряди житлових будинків, евакуйованих жителів міста Чорнобиль, потрібно було все-таки підготувати окремі папери, щоб почекати, домовитися. І, в принципі, було рішення прийнято, ці будівлі всі були знесені, і ми бачимо попередню розповідь, я розказувала про пам'ятники, одні з початку алеї, якщо взяти. Далі, якщо ми подивимося праворуч від нас, ви бачите 162 таблички населених пунктів. Серед них є 96 населених пунктів, які безпосередньо відносяться до зони відчуження. Адже якщо взяти по офіційних даних, із території зони відчуження було евакуйовано приблизно 150 тисяч жителів. І 96 населених пунктів в самій зоні відчуження. Далі, коли ми будемо проходитися повз алею з цими табличками населених пунктів, про які я казала, які є виведені з єдиного державного реєстру переліку населених пунктів нашої держави, посередині цих алеї з населеними пунктами ми побачимо таку металічну поштові скриньки, зверху яких ви побачите також птахів. Адже багато взагалі символізму, пов'язаних з трагедією в зоні відчуження, є птахи. Зокрема, одні ті журавлики паперові орігамі, які я розказувала на пам'ятнику, присвячені ядерних трагедіях міст Хіросіма і Фукушима. А також, чому саме птахи? Тому що після того, як було вивезено, евакуйоване населення із території зони відчуження, птахи покинули цю територію, зокрема і лелеки. Чому лелеки? Тому що лелеки ви побачите далі, коли ми піднімемося на саму вершину цієї алеї. Там на музеї ви побачите велику експозицію, великий мурал, на якому зображені лелеки. Лелеки, вони прив'язані до людини, до життя людини. А так як основному тут фактично всі населені пункти – це є села, коли людей повивозили, евакуйовували, то лелекам, лелеки покинули, тому що зупинилися сінокоси і не було їм полегшеної моментів для перебування тут. Тому і ми побачимо також птахів на тій посередині, посеред тієї пошти. Чому пошта? Тому що, знову ж таки, задумка автора така, що
Листи потрібно писати тоді, коли в населених пунктах живуть люди, коли є життя, коли переповнене життям кожен будинок, кожен двір. Але коли людей поевакуйовували, то були досить часто ще листи йшли в ці поштові скриньки, але читати тих листів вже не було кому. Зараз ми підійшли до однієї із найвпізнаваних скульптур, проєктів, які є в зоні відчуження і на території міста Чорнобиль. Це ангел-сурмач, з якого, власне кажучи, розпочинається комплекс «Зірка Полинь». Чим пов'язують його, з чим приурочений, власне кажучи, ангел-сурмач? За однією із легенд і за одним із варіантів, яких розглядається про назву міста, поселення міста Чорнобиль, це походження від однієї із видів полиню. Це один із варіантів. Він не є основним, ключовим, але з ним пов'язують, що навколо росло багато поленю. І ось звідси пішла назва міста Чорнобиль. Ну, я наголошую, це один із варіантів. І ангел-сурмач, він пов'язаний із біблійним пророцтвом, яке говориться, Іоанн Богослов говорить в Апокаліпсисі, яке звучить приблизно так, що засурмить третій ангел, і впаде зірка, і йменя цій зірці полинь, і наповняться ріки гіркотою. Ось таким, власне кажучи, задумка автора пов'язана з цим ангелом-сурмачем, так як ми знаємо, що зірка полинь взагалі приурочена в історичному форматі як аварія, трагедія, яка сталася планетарного характеру на території зони відчуження. І багато запитують також відвідувачів наших, а чому ж він з арматури, там, припустимо, не з іншого матеріалу? Але як можна це пояснити? Просто я від себе пояснюю таким чином, що трагедія сталася настільки масштабна, що фактично мільйони людських доль розділилися від і до. Чому мільйони? Тому що задіяні на евакуацію, евакуйовані, постраждалі навколо були не тільки ж з нашої держави України, а також з навколишніх країн. Було і на ліквідацію задіяно було представників різних професій, військових, пожежників з усього Радянського Союзу, які також всі ці люди зазнали уражень, ушкоджень від радіації. І подія сталася досить жорстока, яка не ділила там на бідних, на багатих, яка просто, скажімо, стався 26 число, став тим відліком від і до. І через цю подію, яка була вона жорстока, власне, яким же ж має бути матеріал вироблення цього ангела? Таким грубим і жорстоким, як і сама подія. Поруч біля нас є така своєрідна бетонна мапа. Це безпосередньо є карта зони відчуження. І ви бачите її форму. Це фактично зображення зони відчуження. Зона відчуження зонується на 10-кілометрову зону і 30-кілометрову зону. Власне кажучи, весь периметр бетонної карти є 30-кілометрова зона, а ось оте підвищення, яке ви далі бачите перед собою, це є 10-кілометрова зона. Ось оці такі елементи, які навколо ви бачите по них, це ми в них кожного року, коли відзначаються поминальні заходи, в ніч з 25 на 26 ми ставимо сюди лампадки. І це є, власне кажучи, ті населені пункти, які перебували в зоні відчуження, де люди були евакуйовані. Як я говорила, це приблизно 150 тисяч осіб. Прямо перед нами ви бачите сам музей «Зірка Полинь», який завершує цей комплекс весь меморіальний. Музей, він зонується на декілька зон, він досить, я вам скажу,
цікавий і варто в ньому побувати, адже там також проводять екскурсії. Екскурсоводи, вони взагалі, як і весь цей меморіальний комплекс, він знаходиться на балансі Державної служби надзвичайних ситуацій. І музей один із його таких відділень пов'язаний, власне кажучи, з історією пожежної станції, розвитку пожежних працівників, роботи пожежних працівників в місті Чорнобиль. І взагалі, в принципі, досить унікальні речі є. Зокрема, в одному із залів відвідувачі можуть побачити свинцевий короб, в якому знаходиться посвідчення пожежника Правика, який очолював караул пожежної частини, яка прибула за 4 хвилини після вибуху на станції. Це караул пожежний, спеціалізований військової пожежної частини, яка розташована біля станції. І ось коли в період проведення ліквідації наслідків, коли проводилися багато потужних заходів дезактиваційних, знайшли його посвідчення, і воно було поміщене в цей свинцевий короб. Як я вам розказувала, ви бачите багато лелек, про символізм лелеки я вам також розказувала. Але щодо цієї будівлі, до того, як вона була музеєм. В радянські роки це був кінотеатр «Україна». Після аварії частина приміщень використовувалася в складських використаннях, а частина приміщення в торгівельних. І вже, як я вам розказувала, в кінці 10-11 року розпочалося створення цього комплексу. Воно було прийнято рішення в цій будівлі створити цей музей.